Вітаю вас, друзі, на каналі. Ви на каналі Масакри ТВ. Мене звати Сергій Отвин. Вибрався я собі на таке поле. Раніше я був сюди приходив. На жаль, тут було так переворено, наскільки було важко ходити, а зараз бачу, щось змінилося. Бачу, трактор проїздився трошки, розбив ці грудомаки величезні. Ну що, починаємо звідси наші пошуки. Сподіваюся, нас звідси ніхто не вижене. Тоді добре, поїхали. Ну що ж, у нас є перша знахідка. Знайшов якусь таку металопластику. Доволі така цікава, зображена якась квітка. Спочатку аж подумав, що це срібло, на жаль, ні. В принципі, важкувато тако тримати в руках. З іншої сторони, якась така штучка. Взагалі не знаю, що це таке. А як це ніби. Ось так. Добре, шукаємо далі. Ну що ж, з такої ямочки у нас ось перша монеточка. Хоча не царизм, а совєтік. 1961 рік, а все одно рад. Тому що, перша монетка за сьогодні. Ось так, і доволі така непоганому стані. Добре, шукаємо далі. Трошки важкувато ходити, от ото насправді. Зараз спробую тут покрутитися більш-менш. Якщо щось не буде сигнальчиків, то переберуться там на інше поле. Територію все не показую. Поки її ще не добре. Звичайно, я обійшов. Тому не показую, добре. Друзі, був знайшов таку цікаву візу, ще ні разу її таку не знаходив, зараз вам покажу, можливо, хтось знає, яких це часів. Ось така гільзочка. Взагалі, в них не розуміюся. О, не заради цього я включив камеру, дивіться. Є такий єлі-єлі сигнальчик, бачите, тут ось зелене проявляється. Ось тут. Ну що, давайте разом добувати, подивимося, що це є. Мені ж самому. Що ж, друзі, зараз подивимося з вами такий онлайн. Мені здається, де воно ось, що це може його колечко бути. Головне не розламати. Да, земля добре замерзла. А знаєте, що це може бути? Це може щиток якимось перстня. Може бути. Може. Ні, ще, друзі, не добув. Блін, важкувати. Я вже, бачу, трохи зачепив нашу знахідку. Так, де воно? Ось. Так, друзі, то було колечко. Зігнуте, але колечко. Фух. Дивіться. Ось така гарна прикраса. Шкода, що зігнуте. Воно взагалі зломате. Блін, ну ніяк не добудеш. Це капець просто. О. Все. Ось наше колечко. Жіноче. І цікаве. Давайте вам зараз зближу покажу. Опа. Ось така чудова. Колечко середньовічне. Шкода, що зігнуте, зломате. Але тим не менш приємно. Ось так, добре, шукаємо медалі. Залишайтеся на каналі, ось так буває цікаво. Блін, це капець, чуть рака не вродив. Метрів десь, не знаю, 30. Ось в цьому лісочку. Хтось так голосно стрільнув. Фу, бляха, аж настрашився. А вон де бачу охотника. Ось він. Щось впіймав, чи просто робить тест на зброю. Ось. І ось тут, друзі, в мене пролунав класний сигнальчик. Єлі-єлі. Ось він. Дивіться, який хрестечок. Середньовічний. По-моєму, він відкривається, друзі, так. Да. Він відкривається. Дивіться, зараз вам покажу. Клас. Ось така чудова знахідка. Дивіться. Давайте зараз попробуємо, чи він в дійсності відкривається, чи краще цього не робити. Хоча, ось він. Да, хлопці, дівчата. Він відкривається. Ось така знахідка. Клас. Добре, шукаємо далі.
Ну що ж, друзі, зараз вам дещо покажу. Насправді був монетний сигнал. Зараз я вам покажу, що я викопав. Це точно не монета. Ось, дивіться. Гадаю, що вона вже є безпечна. Це капець. Отако, якби зустрів би, отако в полі. Не знаю, що би робив. Напевно би телефонував би МЧС. Дивіться. От копав, думав, 100% монета. Ось таке буває. Береже, ногу Бог береже. Добре. Таку річ, звичайно, її не потрібно брати, щоб не було ніяких проблем. Ось так, залишу її тут, а зараз яму прикрию, засипаю. Якось так. Хочу вам зараз покажу, що я був ще знайшов, хлопці, дівчата. Зараз я вам покажу медальончика, бо знайшов якусь пряжечку, знайшов багато є шмурдяка. Металлому. Ось так. Пряжечка. Ага. І ось медальйончик. Нічого більше особливого. Опа. Не знайшов. Медальйончик, до речі, сучасний. Він не старесенький. Не знаю, чому так фокусує погано. Ось такий алюмінієвий медальйончик, на якому майже ніс не зображено. І ось така пряжечка середньовічна. Бронза. Добре, ось так. Ось такі справи. Шукаємо далі. Ну що ж, в мене є знахідка свіжо знайдена. Ось, дивіться, так воно собі і валялося. Це наш гудзик Російської імперії. Хоча він вже прострілений. Стан би був би взагалі бомба. Ось такий гудзичок. Був, точніше. Добре, знайшов я був ще одну монетку, не став вам показувати. Тому що нічого там взагалі цікавого немає. Одна друга копійочка. Але, блін, малесенька, я подумав, що це буратінка спочатку. Ось така, бачите, якою за формою. Дуже малесенька. Ось така одна друга копійочка. Добре, непогано. Може бути, на це поле потрібно прийти. І ще шукати на ньому. У мене вже Деос розражається. Не знаю, на вечір, блін, якийсь мороз такий дуже сильний бере. Аж руки червоні трохи. Добре, пошукаю ще трошки, якщо щось знайду, обов'язково покажу. Ні, то попрощаюсь з вами обов'язково. Друзі, перебрався я вже на іначе поле, там взагалі неможливо ходити, тому що це поле недалеко якби від лісу. І, блін, кожен раз чути вистріли. Не знаю, можливо, у них там якийсь марафон, хто бістріше чи хто більше вистрілить. Ну, взагалі, трошки не хочеться неприємно ходити. В більшості чуєш пострілів, ну, ніж сигналів на металошукачі. Так само не хочеться просто собаку підставляти. Не дай Боже, ще в неї вцілять, то буду мати величезну трагедію. Я би не собака, міг би собі ходити. Ну, за собаку трошки шкода і жалко. Ось вона зі мною вже цілий день змучена, бідна. Зато веселіше двом копати. Грета, змучена? Добре, хлопці і дівчата, я прибрався на це поле. А все одно вдалося мені дещо знайти. Знайшов ось три пломбочки. Ну, взагалі не цікаво. Пломби як пломби. Хасі тут же валяються. Металлому тут і багато, фактично. І ось в мене, бачите, щось є. Давайте дивитися. Ну це, скоріше за все, в нас, я сподіваюся, що монетка. Опа. Важко купати, земля замерзла. Зараз не купаєш, а добуваєш монети. О, викопав. Точніше, вибив. Що за монеточка? Зараз, друзі, я поставлю трошки на паузу, бо всі руки брудні. Спробую повитирати трошки. До речі, цього разу взяв з собою щіточку, щоб можна протирати. Ось так. Ну, монетка, вже бачиш, це 10 копійочок. Після реформи взагалі нічого цікавого. Ось так. Бачите? Добре, шукаю далі. Ну що ж, друзі, ось вже кінець нашого копа. Вистачає на сьогодні копати. Від самого ранку ходимо з собакою. Бачиш, що вона вже сильно змучена. Ну і я трошки змучений, але все одно покопав з задоволенням. Знайшов хрестика, дуже сподобався. Знайшов середньовічне колечко. Ну і решту ви самі бачили, нічого такого особливого, крім хрестика і колечка. А решту таке, може бути. Якось так, кому сподобалося відео, підписуйся на канал,
поставив свій палець доверху. Пиши коментарі, вам не важко, а мені приємно. Тоді добре, до наступних зустрічей. Всім бувайте. Пока.